Вітаю, шановні телеглядачі. В етері Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Скликати термінові збори для обговорення правових і моральних аспектів ситуації з риболовством в Азовському морі повинен Комітет Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжнародного співробітництва. Таку заяву в етері телеканалу АТР зробив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров вчора, 23 жовтня. За його словами, на даний момент Державна агенція рибного господарства України вже вийшла на фінішну пряму підписання з російською стороною сумнівного протоколу про розподілення квот та вилов риби в Азовському морі на 2020 рік. Які наслідки може нести підписання цього протоколу, ми поговоримо з нашою гостею. У нас в студії головний консультант Центру досліджень проблем Росії Національного інституту стратегічних досліджень Олена Снігир. Вітаю вас, пані Олено. Доброго дня. Пан Рефат Чубаров каже не тільки про правові, але й моральні наслідки підписання такого договору. Ви поділяєте позицію пана Рефата, що треба почути все ж таки Верховну Раду? Я можу зрозуміти пана Рефата Чубарова, коли він так говорить. Питання підписання таких документів завжди має наслідки і правові, і моральні тут, і економічні, я би сказала, і політичні наслідки. Моральні – це вже наша оцінка, так, якщо говорити з точки зору певних людських цінностей. Водночас ми маємо виходити з мети поставленої, тобто, що ми хочемо отримати в результаті підписання цих протоколів, чи що ми, власне, плануємо робити в 2020 році на Азові, чи потрібні нам для цього ці протоколи, яким чином вони можуть нам допомогти в тому, що ми хочемо робити, і яким чином вони можуть нам зашкодити. От, виходячи з таких моментів, я би пропонувала розглядати цю тему, тому що питання моралі, з одного боку, так, і це стосується Криму, і це стосується окупованих окупованої частини. Якщо говорити суто про Азовське море, то це те, що берегова лінія Донецької області окупована. І це взагалі питання відносин з агресором, так, в контексті війни з Росією. З іншого боку, що ми маємо відповісти, що відбудеться, якщо ми не підпишемо ці протоколи, тобто, якщо їх не буде, так? Тобто, що ми тоді будемо робити в Азовському морі, чи є в нас план Б? Перед ефіром ми зв'язалися з керівництвом Агенції рибопромислових підприємств України, підприємства Азовського моря, з Марією Ганчевою, і вона прокоментувала нам позицію рибопромисловців з питання підписання протоколу. Суть ось яка. Если не распределяться лимиты, без лимитов не могут быть распределены, согласно нашего украинского законодательства, квоты. А если не будет установлен режим рыболовства в Азовском море на 2020 год, соответственно, у украинских рыбаков не будет законных оснований для выхода на промысел. Поэтому браконьерить никто не захочет, все станут. Украинский отечественный рынок не получит довольно недорогого водного биоресурса. Не сможем нашу родную рыбу употреблять. Придется флоту рыболовному стоять, а это очень затратно, поэтому, скорее всего, это будет продаваться, резаться на металл. Очень много, сотни, даже тысячи людей останутся без работы. Ось ми почули, пані Марія Ганчева сказала про те, що і про економічні аспекти, і про те, що рибалки українські будуть вважатися браконьєрами і їх може затримувати інша сторона. Пані Олена, прокоментуйте оцей момент. Може затримувати, звичайно. Так само будуть вважатися браконьєрами і російські рибалки. Тобто без цих протоколів і у росіян, і у українців не буде жодних правових підстав вести риболовлю в водах Азовського моря.
як це прийнято, так, правових підстав, тому що має бути узгоджено, дві сторони мають узгодити між собою квоти на вилов риби. Питання далі переходить в силову площину. Те, що росіяни будуть браконьєрити під прикриттям берегової охорони ФСБ Росії, це 100%. А те, що наші рибалки не ризикнуть виходити в море, тому що їх одразу будуть затримувати прикордонні сили, берегова охорона ФСБ Росії, це теж дуже висока ймовірність цього є. Тобто, сам пані Марія про це сказала. Тобто, з правової точки зору у нас буде позиція, ну і з моральної, так, ми не підпишемо, ми відкинемо, ми далі що? Ну, тобто, далі що, так? Тобто тут насправді питання дуже складне. І питання не почалося минулого року, і не почалося навіть в цьому, ну, і не продовжилося в цьому році. Тобто це питання ще 2014 року, це питання побудови Керченського мосту і відсутності якоїсь реакції адекватної з боку Києва, ну, жорсткої я маю на увазі, так? Це питання нарощування Росією, систематичного нарощування Росією своїх військових спроможностей в Азовському морі. І це питання того, що Росія в тому числі посилила свою військову спроможність в Азовському морі за рахунок своєї Каспійської флотилії через Волгодонський канал. І в тому числі, що Каспійська флотилія Росії, проходячи через Азовське море, бере участь у сирійських операціях. Це питання комплексне, воно політичне, воно міжнародного рівня. Зараз ми беремо окремий такий, да, маленький аспект. Ми говоримо про те, що, як ми почули, що якщо не підписати протокол, рибалки не зможуть виходити в море. Рибалки не вийдуть, і їх не буде кому запустити. А росіяни будуть браконьєрити і будуть затримувати наших рибалок. Навіть це треба теж, щоб було розуміння в наших глядачів, навіть в тому разі, якщо рибалки будуть здійснювати промисел біля українських берегів, в будь-якому разі вони все одно можуть. Є ризик того, що так, ФСБ Росії може їх затримати. І тут ми повертаємося до питання відсутності кордону в Азовському морі. Відсутності наших спроможностей захищати той кордон, який би ми там хотіли бачити. Я хочу процитувати слова заступника міністра іноземних справ Російської Федерації Андрія Руденко. Він сказав про те, що якщо Україна хоче якогось розподілу кордонів, морського кордону, розподілу в Азовсько-Керченському і Чорноморській акваторії, то необхідно вирішити цей спір за рахунок визнання суверенітету Росії над Кримським півостровом. Якщо посилання на цю процедуру означає готовність української влади визнати суверенітет Росії над Кримським півостровом, то це, звісно, може бути хорошою основою для врегулювання питання про морське розподілення між нашими країнами, сказав пан Руденко. Тобто, фактично, ми говоримо про що? Росія подала сигнал, що вона готова розмовляти з Україною про кордон в Азовському морі, якщо ми визнаємо Крим російським. І тоді може все ж таки договір про розподілення квот, який дозволяє українським рибалкам без цього розмежування кордону хоча б здійснювати промисел. Може, це якийсь компроміс? Бачите, я тут супротивник таких компромісів будь-яких, особливо компромісів за рахунок територіальної цілісності України, тому що в будь-якому випадку в майбутньому це не гарантує нашу безпеку. Ми бачимо, що безпеку фактично міжнародні договори, які Україна підписує з Росією, не гарантують. Тобто наша безпека може бути гарантована лише нашими Збройними силами і нашою військовою спроможністю захищати себе. Так от, якщо повертаючись до цих, тому я проти того, однозначно, зразу скажу, проти будь-яких варіантів, навіть розглядати такий варіант розміну, тому що це лише закріпить позиції Росії зараз і в подальшому агресія продовжиться. Тобто це взагалі не варіант. Другий момент такий, що стосовно, повертаючись до цих протоколів, це тема дуже хитка, звичайно, тема дуже чутлива. Я хочу сказати, що Україна не одинока в таких стосунках з Росією. Є чудовий приклад Японії, яка протягом кількох десятків років підписувала міжвідомчі, а потім і міжнародні угоди з Росією про промисел морських ресурсів в
біля південних Курильських островів, на які Японія Які Росія претендує, анексувала. які Росія окупувала, так і фактично потім анексувала. Тобто і Росія закидає Японії, зараз це ставить аргументом, що от Японія підписувала ці договори, ці протоколи, і там теж був пункт, що Японія визнає, тобто японські рибалки будуть дотримуватися радянського ще тоді законодавства у 80-ті роки, а в 90-ті, що дії і позиції сторін не будуть шкодити позиціям одна одної, так, правовим позиціям і політичним позиціям щодо цих в цьому контексті, міжнародному в контексті цих територій. Тобто росіяни це ставлять як аргумент, що Японія де-факто визнає суверенітет Росії над цими територіями. Тому при цьому, чи був у японців вихід в тій ситуації, тоді після Другої світової війни, аніж як продовжувати рибалити і зрештою укласти цю угоду. Мені здається, що вони були в гіршому положенні, ніж наші рибалки в Азовському морі, тому що японці жили на голих островах і вони фактично харчувалися з того, що вони добували в морі. У нас стратегія по деокупації Азовського моря, вже ми говоримо про стратегію по деокупації Азовського моря, вона має бути комплексною і передбачати не тільки те, що ми не підписуємо ці протоколи, а те, що ми маємо спроможності захищати свої території, свої навіть територіальні води, які ми там собі провели, так, і росіяни їх не визнають. Можемо захищати своїх рибалок, щоб вони не були заарештовані російськими спецслужбами, і потім ми їх обмінювали на когось. Тут виникає питання, чи це можливо взагалі? І потім, і ще хочу сказати, що має бути якась ця стратегія щодо деокупації Азовського моря, збереження взагалі посилення стійкості при Азові українського, має передбачати економічну стійкість, інфраструктурну стійкість українського Приазов'я, щоб люди не залежали від рибного промислу аж настільки, що вони, як вони заявляють, їм нема чого їсти. Тобто, тому що Росія в будь-який момент може просто перекреслити і, її рибалки будуть далі рибалити, але вони можуть так само почати діяти, як вони діють з тими торгівельними кораблями, які прямують через Керченську протоку в порти Бердянська і Маріуполя. Просто затримувати їх, шантажувати їх і таким чином, знаєте, от як тероризувати. Пані Олено, перед ефіром ми намагалися зв'язатися з представником Держрибагентства і запросити взяти їх участь в нашому ефірі. Нам відмовили на підставі того, що голова Держрибагентства Ярослав Белов знаходиться у відрядженні, але тим не менш 20 жовтня Ярослав Белов зробив допис в Фейсбуці, де він сказав, зокрема, цитую: «Ми не самі вирішуємо, підписати чи ні, але саме Державне агентство рибного господарства України в цій ситуації є ЦАПом відбувайлом. Підписання протоколу базується на основі українського та міжнародного законодавства, двосторонніх угод та конвенцій». І далі цитата. «Коли шановні експерти пропонують не підписувати жодних угод з агресором, вони хоча б запропонували би своїй аудиторії, що робити, коли промисел в Азові буде стояти, коли наших рибалок, а без підписання протоколу браконьєрів буде затримувати інша сторона тощо». Ви сказали, що це питання української військової потуги забезпечити. І тут виникає питання, чи можливо, чи взагалі можливо якимось чином так повернути ситуацію, що рибалки здійснюють риболовство, а поруч курсують що? Українські військові кораблі? Як це має виглядати, на ваш погляд? Мені складно сказати, як це має виглядати, мабуть, просто має бути дійсно збільшена присутність української берегової охорони, чи це прикордонні сили, чи це дійсно якась створена має бути берегова охорона, чи це наші військові. Це вже, знаєте, питання такої дійсно це комплексний підхід має бути. Але я не думаю, що мають прямо, знаєте, військові курсувати за кожним риболовецьким судном, так? Але просто навіть збільшення їхньої присутності, їхні більш рішучі дії у відсічі агресору вже знижує ентузіазм у росіян до якихось агресивних дій. Давайте згадаємо, що спонукало росіян припинити оці перевірки у відкритому морі в Азові. ФСБ Росії зупиняло теж кораблі великі, вантажні. Так, зараз вони цього не роблять. Саме тому, що ці кораблі почали вибірково супроводжувати наші військово-морські сили.
Їх небагато було, але просто сам факт, так? Тобто показати свою присутність. Інша справа, що у нас поки що насправді мало сили на Азовському морі. Це проблема, і цю проблему якось треба було вже починати вирішувати давно. Зараз ми тільки констатуємо факт. Стосовно, повертаючись до протоколів, от допис пана Білова – це просто, знаєте, такий майже крик по допомогу, не про допомогу, а такий, я би сказала, жест відчаю, тому що дійсно дайте закони, а дійсно потім... вони не самі це вирішують, вони виконують, крім того, вони виконують загальну таку програму дій, так, і питання теж це питання, як я вже сказала, комплексної стратегії по Азову, яка не приймається тільки Держрибагентством України. Тобто це питання і МЗС, Міністерства оборони, і РНБО, і багатьох інших структур. Крім того, якщо ми говоримо суто про цей протокол, так, то там можна завести, тобто Україна може, звичайно, його підписувати, і це не тільки економічна діяльність, це ще наукова діяльність, тому що наші науковці, які знаходяться в Бердянську, вони досліджують Азовське море, і вони саме виходячи з положень, підписаних, зафіксованих в протоколі, мають право досліджувати. Але і Російська Федерація має досліджувати, і російські дослідницькі кораблі. Так само вони, так. Тобто про це говорив пан Борис Бабін. Він говорив, що це дослідження, дослідницькі кораблі з російського боку, цілком можливо, є взагалі шпигунськими. Я не виключаю цього, тому що росіяни використовують всю цивільну інфраструктуру. Якщо їм потрібно, вони будуть її використовувати з військовою метою. Більш того, давайте згадаємо Азовське море, здавалося б, де та Арктика, так, але саме російські військові, Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що воно отримало додаткові наукові підтвердження приналежності арктичного шельфу до Росії. Тобто, де Міністерство оборони, Міністерство оборони, а де наукові дослідження. І тим не менш, вони тісно спаяні. Тому що у росіян є стратегія, у росіян є мета. Питання, яка мета в Україні. Я ще хочу додати щодо протоколу. Можна підписувати. Я вважаю, що якщо не уникнути підписання, якщо його потрібно підписувати, то в протоколі треба зробити максимум з правової точки зору, щоб зафіксувати позицію України і по Криму, і по тим рибним господарствам, які ведуть промисел з Криму, зафіксувати протест України, що Україна з цим не погоджується. Росію підписатися під цим протестом? Можна дійти згоди по якимось формулюванням, тому що Росії так само потрібно його підписати. Тобто у Росії є інтерес підписати його. Росія, звичайно, з 2014 по 2016, здається, був період, коли Росія не підписувала цей протокол. У нас взагалі був такий, якби, пауза. Але росіяни зацікавлені. Тому я думаю, що варто в попередньому протоколі, в 30-му, так, минулого року, було зафіксовано там декілька питань до Російської Федерації. На цьому засіданні варто ці питання поставити ще раз, вимагати відповіді, зафіксувати цю відповідь додатками, вимагати додаткової відповіді по тим рибалкам, які були затримані і не випущені. Тобто саме спробувати, знаєте, зашити в цей протокол, тому що якщо ми зараз не можемо протистояти росіянам силою і захистити себе силою, то потрібно хоча б на майбутнє закласти правові підстави для того, щоб захищати себе. Діючий голова комітету Верховної Ради з міжнародних питань та відносин Богдан Єременко ще рік тому, 24 жовтня минулого року, в коментарі виданню «Гордон» сказав: після початку війни українська сторона погоджувалася на збільшення квот на вилов риби для Російської Федерації коштом підприємств Криму, фактично визнаючи таким чином наслідки окупації. Сподіваюся, що тепер цьому буде покладено край, сказав Богдан Єременко. А пізніше, 29 жовтня 2018 року, на президентських праймеріз партії «Укроп» у Миколаєві він заявив: дуже часто ми і сьогодні бачимо, наприклад, на цьому тижні представники деяких урядових структур України, включно з Міністерством закордонних справ, СБУ, проводили переговори в Києві з російською делегацією про розподіл квот на вилов риби в Азовському морі.
Тобто, поки наша область за областю відправляє сотні своїх найкращих синів і дочок на фронт, хтось ділить квоти на вилов риби. І ми дуже чітко заявили свої принципи і принципи своєї зовнішньої політики. Ми не домовляємось з ворогом, ми перемагаємо ворога. Перед ефіром ми намагалися зв'язатися з паном Богданом Єременко для того, щоб дати йому можливість прокоментувати позицію комітету. Також в наш ефір ми готові предоставити слово членам комітету Верховної Ради з міжнародних відносин для того, щоб пояснити позицію. А зараз, пані Олена, ну от ми бачимо, що була така одностайна, це якраз і є моральна позиція. Це називається популізм. Ви так думаєте? Так. Мені просто цікаво, яка буде позиція комітету взагалі зараз і чи вона взагалі буде? Оце питання. Якщо, знаєте, за позицією комітету треба дійсно звертатися до комітету. Мені здається, що позиція комітету зараз буде більш приземлена до реалій, і мені б хотілося справді, щоб вона була раціональною і спрямованою на український державний інтерес. Тобто, якщо чогось не можна уникнути, то це треба зробити так, щоб забезпечити максимальний захист українських інтересів, не інтересів окремих рибних груп, так, і промисловців. І залишити на майбутнє можливість захиститися. Якщо ми зараз не можемо і далі, я ще раз повторю, що має бути комплексна стратегія, яка має включати в себе військову складову, економічну складову, гуманітарну складову, і все інше, що стосується Азовського моря і узбережжя, і Криму. Тому тут якби складно сказати, як зміниться позиція, як би звучала позиція пана Богдана зараз. Знаєте, дуже це ідеальна, скажімо так, картинка, якої би і мені дуже хотілося, щоб Україна, наприклад, у 2014 році, як тільки трапилася військова агресія, окупація і анексія Криму, і військова агресія на сході України, щоб Україна щодо Азовського моря денонсувала договори 2003 року, встановила свої кордони на Азовському морі, встановила нормальні військово-морські сили на Азовському морі і захистила власний інтерес в Азовському морі. І зробила максимум до того, щоб Азовське море стало відкритим не тільки, воно зараз закрите і для України, фактично. Україна не може туди свій власний військовий флот переправити. А щоб воно стало відкритим у міжнародному плані, коли Росія була ще більш-менш слабка на Азовському морі. Ми втратили час. І говорити про те, що ми можемо завтра розірвати договір 2003 року, міжнародне право нас захистить. Але оце договір про рибу, це договір 93-го року між двома господарюючими суб'єктами. З українського боку, той, хто підписував цей договір, його нема. Це не державна агенція. Це міжвідомчі протоколи, так. Але вони, власне, зараз вони вже основуються на договорі 2003 року. Пані Олена, ви сказали, що тим не менш, попри те, що підписуються ці протоколи, рибалок затримують. Затримують рибалок, так, є зафіксований випадок. У вересні 2018 року були затримані рибалки, і зараз вони, в мене немає інформації, що їх відпустили. Тобто, от, власне, предмет для обговорення або взагалі якби умови підписання, так, наступного протоколу. Тобто доля цих рибалок, яких Росія звинувачує в тому, що вони порушували територіальні води Криму, які Росія ж сама ж встановила, що прямо порушує дух, я не буду казати букву, тому що букву фактично не порушує, але дух протоколу порушує. Так? От, бачите, тут питання дуже складне. Сказати, я вже сказала, як воно мало би бути в ідеальному, так? Але реальність, вона трошки інша. І тут нам треба бути просто, якщо ми слабші, то нам треба бути розумнішими за свого ворога. І тоді давайте повернемося все ж на кілька хвилин, щоб ви прокоментували тоді, яка має бути стратегія. Перше, ми почули, що потрібно внести якісь пункти в ці протоколи, які висловили б позицію України. Які це мають бути пункти? Україна в протоколи минулого року зафіксувала позицію, якби запит до Російської Федерації щодо кількості господарюючих суб'єктів, яким були надані дозволи з Криму, так? І підстави, на яких ці дозволи надавалися. Так от, Росія надала відповідь щодо кількості, їх 130,
Але про підстави жодного слова не було сказано, не було зазначено в цих протоколах. Тобто перший пункт – це мають бути зафіксовані пояснення російської сторони і, можливо, є сенс в тому, щоб українська сторона висловила свої якісь заперечення або своє трактування. Це, знаєте, Саме те, що по кримських, написано. Саме по Криму. Другий момент – це те, що неправомірні затримання українських рибалок. Це теж, тобто це жодним чином не має толеруватися взагалі. Це питання потрібно піднімати, рибалки мають бути випущені, і в майбутньому таких випадків не повинно бути. Це теж якимось чином бажано було б зафіксувати в протоколі. Третій момент – це питання, ну, там є територіальні води 5 кілометрів і статус Керченської протоки. Теж Україні треба якомога ретельніше уникати взагалі будь-яких навіть натяків на те, що Україна якимось чином допускає визнання правового режиму, встановленого Російською Федерацією, і бажано ще зафіксувати свою позицію. Ну і обов'язково потрібно, ну якби це там багато ще так можна перераховувати. Бажано було б ще. Я розумію, що наші, бачите, згідно цього протоколу, того, який вже був підписаний, то наші рибалки мають право рибалити і на території, і в територіальних водах Криму. Так? Ну, тобто ті, які Україні належать, і Керченська протока, тобто все, що належить Україні. Чи були такі випадки рибальства? Ну, тобто навряд. це треба окреслити. А навіть якщо би були, це могло бути б, знаєте, як така проба. Тобто це мало би бути зафіксовано з українського боку, що є акт агресії Росії по відношенню до цих рибалок або до цього науково-дослідного судна, тому що Україна має науковців, які досліджують Азовське море, і це теж мало би бути якимось правовим моментом теж зафіксовано. Ну, можливо, є ще щось, але це вже фахівці можуть Дякую, прокоментувати. пані Олена. Подякуємо нашій гості. З нами в студії була головний консультант Центру досліджень проблем Росії Національного інституту стратегічних досліджень пані Олена Снігир. А на цьому я з вами прощаюся. І перед тим, як передати слово новинам кримськотатарською мовою, хочу ще раз нагадати, підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці. З вами була Лариса Волошина. На все добре.